12 година, 1 хвилина в Україні. Час оглянути головні новини першої половини п'ятниці, 27 жовтня. Я Олексій Фадієв. Добрий день. Сьогодні в Україні День пам'яті. 80 років тому під час сталінських репресій в урочищі Сандармох масово розстріляли інтелігенцію. Загалом 1111 людей. Серед них до 200 українців. Поети, письменники, художники та вчені. Це знищений радянським режимом потенціал української нації. У карельських лісах загинули режисер Лесь Курбас, письменники Валеріан Підмогильний, Микола Зеров, Микола Куліш, історик Сергій Грушевський. Їх назвали розстріляним відродженням. Коштом української діаспори на місці страти встановлено пам'ятний знак убієнним синам України. Йдемо далі. Один військовий зазнав поранень на Донбасі. Це сталося біля Пісків у результаті гранатометних обстрілів з боку бойовиків. Найактивніше минулої доби ворог діяв на Маріупольському напрямі з 82-міліметрових мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї. Противник вів вогонь по оборонцях Гнутового, Водяного та Павлополя. Загалом за добу 20 порушень режиму тиші. На Донецькому напрямі найгарячішою точкою залишається Авдіївська промзона. П'ятеро людей постраждали внаслідок вибуху в Донецьку, двоє з них – діти. Фотографії з місця події напередодні опублікували журналісти окупованого Донецька. Рвонуло в житловому будинку у центрі міста. Попередня версія – вибух побутового газу. Серед потерпілих – діти 8 і 4 років, а також 17-річна дівчина. Спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер сьогодні з візитом у Києві. Про це заявив міністр МЗС Павло Клімкін. Поїздка дипломата позапланова. Очікують, що Волкер зустрінеться з Петром Порошенком. Але офіційно про деталі візиту американського гостя не повідомляють. Востаннє Волкер приїздив до України у липні. Тоді він особисто відвідав зону АТО, після чого заявив, що в нього немає жодних сумнівів щодо присутності російських військ на Донбасі. Росія та НАТО досі мають фундаментально різні погляди щодо врегулювання ситуації на сході України, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг після засідання Ради НАТО-Росія у Брюсселі. Крім того, представники Альянсу заявили, що Росія надала неправдиву статистику щодо навчань «Захід-2017», які відбулися на території Білорусі та Росії у вересні. Наші партнери по НАТО стверджують, що є істотна розбіжність між даними, які надала Росія, і реальною статистикою. Йдеться про кількість військових, які брали участь у навчаннях «Захід-2017», обсяги задіяної техніки та те, які саме маневри відпрацьовували росіяни. У Держдепі США затвердили список російських компаній, співпраця з якими каратиметься санкціями. Це стосуватиметься як американського бізнесу, так і іноземних компаній. І відомо, що до чорного списку потрапили 40 організацій, серед них ФСБ та ГРУ, а ще компанії «Оборонпром», «Ростех» та концерн «Калашников». Повний перелік оприлюднять згодом. Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз за 2 години будуть уже у Києві. Їхній літак зі Стамбула прибуває майже у 2-й годині дня. О 4-й представники Меджлісу зустрінуться з Петром Порошенком в адміністрації президента, повідомила прес-служба глави держави. І, як відомо, обох заступників голови Меджлісу кримсько-татарського народу засудили в окупованому Росією Криму. Умерову дали 2 роки колонії поселення, Чийгозу – 8 років позбавлення волі. 25 жовтня Росія видала обох політв'язнів Туреччині. Безпосередню участь у звільненні взяв президент Реджеп Таїп Ердоган після переговорів у Києві з Петром Порошенком. Інтерпол оголосив розшук скандального українського суддю Миколу Чауса, якого звинувачують у хабарництві. Його досьє з'явилося на сайті Міжнародної організації кримінальної поліції. У серпні 2016-го суддю Дніпровського районного суду Києва впіймали на хабарі у 150 тисяч доларів. При обшуку правоохоронці виявили банки з грошима. Чауса не затримали, адже згідно з Конституцією він мав суддівський імунітет. Після цього він узяв відпустку до кінця літа і зник. Правоохоронцям відомо, що суддя-утікач ховається у Молдові. У прокуратурі сподіваються на екстрадицію Чауса в Україну, однак це рішення має ухвалити президент Молдови.
Сьогодні у Харкові ховатимуть шосту жертву смертельної аварії – Діану Берченко. Напередодні 24-річна дівчина померла в лікарні, так і не прийшовши до тями. Лікарі кажуть, організм просто вже не мав сил боротися. Сестра Діани Оксана Євтєєва після аварії вже утямилася, проте досі у тяжкому стані. Друзі збирають гроші на лікування та реабілітацію для дівчини, просять справедливого покарання для винуватців ДТП. Ребят это не вернет, и родителям от этого легче не станет. Но, тем не менее, мы надеемся на справедливое решение, и что все-таки виновные должны быть наказаны. Для примера другим. У нее были многочисленные переломы, разрыв легкого, у нее была тяжелейшая черепно-мозговая травма, уже начался отек мозга. Врачи делали все, что они могли, но... Тим часом у Харкові черговий скандал. Там студент вирішив розважитися стріляниною по людях наосліп. Молодик із балкона квартири у центрі міста відкрив вогонь із пістолета. Його подвиги фільмували друзі і навіть виклали відео у соціальні мережі. Публікація викликала хвилю обурення. Журналісти повідомили до поліції. Хлопців вирахували дуже швидко. У них у квартирі знайшли гільзи і пістолет попередньо газовий. Усіх доправили до райвідділку. Затриманий близько 20, має близько 20 років, стрілець-студент, контрактник факультету іноземних мов, йому загрожує до 7 років тюрми. Столичні лікарі борються за життя трьох постраждалих, які вижили після вибуху біля телеканалу «Еспресо». Нардепа Ігоря Мосійчука прооперували одразу після інциденту. В нього поранення рук, ніг, спини і живота. Тяжчі травми у політолога Віталія Бали, пошкоджені печінка і легені. Третя постраждала – випадкова перехожа. В неї складна травма голови, у мозок потрапили осколки. Ну а тим часом у столичній прокуратурі озвучили кілька версій щодо мотивів вибуху. Київ, вулиця Адама Міцкевича. Зовнішня камера телеканалу «Еспресо» фіксує, як з будівлі виходять троє чоловіків. За секунду лунає потужний вибух. Четверо постраждалих лежать на землі. Серед них нардепрадикал Ігор Мосійчук. Під час вибуху загинув перехожий, 36-річний Михайло Мормель. Він виявився підполковником МВС у відставці. Помер і 31-річний охоронець нардепа Руслан Кушнір. У чоловіка залишилася вагітна дружина і 4-річна дочка. У прокуратурі Києва заявили, він співробітник патрульно-постової служби полку особливого призначення «Київ-1». Стосовно Ігоря Володимировича вживали заходи безпеки. І органи внутрішніх справ, відповідно до покладених обов'язків згідно закону України, забезпечували цю безпеку. Тому при ньому був працівник поліції. Також під час вибуху постраждали нардеп Ігор Мосійчук, політолог Віталій Бала і перехожа, 56-річна Надія Тарасенко, яка поверталася з роботи. В останньої тяжка травма голови, осколки потрапили в мозок. У прокуратурі Києва заявили, спрацював вибуховий пристрій, прикріплений до мопеда. На думку вибухотехніків, це була саморобна бомба, змонтована на базі автомобільної сигналізації. Використано близько півкілограма тротилу. Це був вибуховий пристрій направленої дії. Тому що оці шкульки 7-міліметрові, вони пішли з певним радіусом. Подію кваліфікували як теракт. Розслідування веде СБУ. Столична прокуратура розглядає кілька версій. Перша версія – це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Друга версія – це політична діяльність пана Мосійчука, його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія – замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. Одночасно не відкидають у прокуратурі й інших версій, зокрема, пов'язаних з політологом Віталієм Балою. Олександр Васильченко, Ліна Зеленська, Іван Митриченко, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал «Інтер». Понад півсотні учнів отруїлися в одній зі шкіл Чернівців. Дітям молодших класів, що залишилися в групі продовженого дня, раптово стало зле. Усіх почало нудити. Лікарі діагностували гостре кишкове отруєння. Батьки підозрюють, що отруїлися дітлахи шкільними харчами, а у школі переконують, що це неможливо. Мовляв, продукти щодня перевіряють, так само, як і медичні книжки працівників харчоблоку. Санепідеміологи їдальню опечатали, взяли проби їжі на перевірку. Окремо обстежать і персонал їдальні.
Перші компенсації жителі сіл, постраждалих через вибухи боєприпасів у Калинівці, отримають уже за кілька днів. Таке пообіцяли у Калинівській райдержадміністрації. Напередодні, за місяць після надзвичайної події, спецкомісія погодила виплати для 18 домогосподарств. І ще майже 1500 далі чекають на державну допомогу. Ну, а тим часом на складах військової частини продовжують працювати вибухотехніки. Про ситуацію станом на тепер розкаже Даніл Снісар. Понад 30 тисяч обстежених гектарів, майже 3 тисячі вилучених вибухонебезпечних предметів. Територія довкола арсеналу розмінована майже повністю. Нині сапери працюють у 2-кілометровій зоні від складів. Саме де житлові будинки, тут обстежили, розмінували. На території лісу там стоять знаки, ну, саме від звідти сторони частини, там стоять знаки міни, туди вход на даний момент заборонено. Ну, там, може, з тиждень були ці вибухи одиночні. Що взривали ці снаряди, а все, так більше немає, слава Богу. Усю ніч проти 27 вересня Тетяна з чоловіком провели в погребі. Щойно у будинку посипалися всі вікна, одразу кинулися туди. Лише через 12 годин подружжя наважилося вийти на двір. Один із снарядів лежав за кілька метрів від будинку. Приїхали на наступний день і піротехніка, і викопали ще. Вони з цим металоіскателем ходили і викопали ще третій снаряд. Ну тут уже не видно, ми вже в ліс погреби ходимо. Жителі сусідніх сіл не вірять, що винуватці в пожежі знайдуть і покарають. Та нарікають, склади охороняли неналежним чином. То якщо там розповідають, що 2500 платять цьому охоронці, ну хто ж заінтересований за такі гроші? І ще тим більше пенсіонер. Утім, нині територія складів під сімома замками. Там тривають розмінувальні роботи. Всього задіяно 58 одиниць техніки, 720 чоловік. Із них спеціальна техніка – це 2 танка, 1 МР. Хотілося б як найкоротший час це все діло. Ну, все залежить від погодних умов. Тобто, якщо випаде сніг, то вже буде важче розмінування проводити. Окрім розмінування, у військовій частині тривають дії слідчі. За рішенням суду, все майно арсеналу взяли під арешт. Інформації про хід слідства за кримінальним провадженням за місяць після надзвичайної події немає. За вказівкою військової прокуратури, усі рішення судів по справі вибухів на арсеналі відтепер під грифом «секретно». З відкритого доступу вже вилучили усі раніше ухвалені Фемідою постанови. Чому – у прокуратурі не пояснили. З Вінницької області Даніїл Снісар, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер». Далі міжнародні новини. Сьогодні у Сенаті Іспанії відбудуться дебати щодо обмеження автономії Каталонії. Депутати обговорюватимуть запровадження 155-ї статті Конституції. Вона тимчасово позбавляє регіон самоуправління. Голова каталонського уряду Карлес Пучдемон застосування цієї статті назвав незаконним, а оголошувати дострокові вибори відмовився. Мій обов'язок у тому, щоб спробувати законно уникнути запровадження статті 155 Конституції Іспанії. Застосувати її постановив уряд країни. Однак це рішення є незаконним, зловмисним і несправедливим. Прошу Сенат ухвалити рішення, яке дозволить наново розпочати переговори з Каталонією. У новій угоді має враховуватися повага до закону і дотримання прав людини. Це забезпечить процвітання Каталонії. Режим Асада відповідальний за хімічну атаку у сирійській провінції Ідліб. Такий висновок міститься у доповіді експертів ООН, які кілька місяців розслідували цю жахливу подію. Нагадаю, у квітні цього року від застосування отруйного газу при бомбардуванні міста Хан-Шейхун загинула понад 100 людей, понад 500 постраждали. Одразу після цього Вашингтон звинуватив Дамаск у застосуванні зброї масового ураження. У відповідь армія США випустила 59 крилатих ракет «Томагавк» по авіабазі «Аль-Шайра», з якої здійснювала бойові вильоти авіація Асада. І водночас уряд Сирії заперечив будь-яку причетність до цього нальоту. Казахстан переходить на латинський алфавіт. Президент Нурсултан Назарбаєв підписав указ про відмову від кирилиці та поетапний перехід на латиницю до 2025 року, а ще затвердив нову транслітерацію та доручив уряду створити національну комісію з перекладу абетки казахської мови на латинську графіку. Новий алфавіт складається з 32 літер. Для порівняння, зараз у казахській кирилиці 42 літери, серед них 9 спеціальних.
Уже наступного року Назарбаєв планує розпочати підготовку фахівців для викладання нового правопису і почати друкувати підручники. Швидкісні перегони у Сполучених Штатах улаштував 10-річний хлопець. Він украв мамину машину, щоб покататися. Хлопець розсікав дорогами Огайо на швидкості 160 кілометрів. Поліцейські переслідували його майже годину, поки автівка малого викрадача не з'їхала в канаву. Правоохоронці кажуть, це вже не перше правопорушення хлопця. Самозарядний електромобіль винайшли в Нідерландах. Інженери сконструювали машину, якій не потрібно зупинятися, а водієві чекати, коли батарея підзарядиться. Як працює ноу-хау автобудівництва, розкаже Дмитро Євчин. Ось такою буде машина майбутнього, обіцяють голландські винахідники. Поки що можуть показати лише силуети та обриси без деталей. До того ж, зовнішній вигляд – не головна принада цього авто. Для електромобілів зазвичай потрібні спеціальні станції, де можна заряджати батареї, а також прилади, які б робили це швидко. Компанія розробляє для цього нові електромережі. Але в нас інший підхід. Ми не хочемо, щоб авто залежало від будь-яких мереж. Авто має заряджатися самостійно під час руху, вирішили інженери з Ейндховена. Поки що машина невиразна зовні, проте вже енергоефективна. Сонячні панелі на кузові дозволяють заряджатися під час руху. Головне, щоб сонце світило. Щоб машина була енергоефективною, потрібна сукупність чинників. Приміром, аеродинамічний кузов і легка невелика батарея. Загалом машина має бути легкою. Тільки тоді знизиться енергоспоживання, і ви отримаєте максимальну користь від сонячних панелей. Це авто може перевозити 4 людини. Панелі дозволяють їхати без підзарядження добу. Енергія зберігатиметься в сонячних батареях. Коли електроакумулятор розрядиться, машина почне використовувати сонячну енергію. За сприятливого клімату без підзарядження акумулятора можна обходитися майже місяць, обіцяють розробники. Поки що головна вада автівки – зовнішній вигляд. Наразі ми на етапі проєктування. Співпрацюємо з італійською дизайнерською компанією. Вона допомагає нам надати машині привабливий вигляд. Такий, щоб її хотіли купити. За місяць-два ми закінчимо працювати над дизайном нашої сонячної машини. Перший прототип з'явиться за 2 роки. Коштуватиме авто 140 тисяч доларів. Перші самозарядні машини надійдуть у продаж у США та країнах Європи. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Надшвидкий автомобіль випробували у Британії. Інженери проєктували машину майже 10 років і нарешті показали, що вийшло. Болід розганяється до 1000 кілометрів за годину. Авто обладнане двигуном від винищувача. І якщо тести будуть успішними, наступного року інженери спробують встановити світовий рекорд – розігнатися до понад 1228 кілометрів за годину. Папа Римський поспілкувався з екіпажем Міжнародної космічної станції. Сеанс відеозв'язку влаштували у Ватикані, розмовляли у прямому ефірі. Понтифік запитував астронавтів про роль людини у Всесвіті, також обговорили екологічні проблеми і роль Бога та любові у світі. Франциск сказав, що давно хотів поговорити з космонавтами, просто з допитливості. Ваша святість, доброго ранку. Ласкаво просимо на борт Міжнародної космічної станції. Вас вітає екіпаж експедиції 52-53. Доброго ранку чи добрий вечір. У вас там у космосі ніколи не знаєш, яка саме зараз пора дня. Столичні лікарі врятували новонароджену дівчинку, яка через вроджену ваду серця не прожила б і року. Напередодні київські кардіохірурги провели успішну операцію. І, до речі, у галузі кардіохірургії Україна – один із лідерів на планеті. За медичним дивом спостерігала наша знімальна група. Схвильований батько чекає під вікнами пологового народження свого первістка. На 33-му тижні вагітності їм з дружиною повідомили діагноз маляти – вада серця. Оперувати доведеться в перші години життя. Дуже багато дітей спасають, ну наскільки. Тобто нам лікар сказав, що є надія, після операції дитини буде повноцінне життя. З пологового реанімаційна бригада забирає немовля до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Тут лікар оглядає дитину, діагноз підтверджують. Приймають рішення оперувати негайно. Кров, яка пішла до легень, коли вона повертається до серця, вона впадає не в свою камеру, не в ліве передсердя, а впадає через додаткові судинки в праве передсердя. І таким чином виходить, що вся кров постійно
змішує, ходить лише по правих відділах серця. Під час операції дівчинку підключать до спеціального апарату штучного кровообігу. Хірургові потрібно відвести міліметрові судини в потрібне місце і полагодити клапан серця. Зараз воно розміром з грецький горіх. Схожих випадків на рік не менше 20. Уже 13 років в науково-практичному медичному центрі функціонує відділення кардіології плоду. За цей період вчасно діагностовано понад 3 тисячі складних вад серця. А своєчасно це тоді, коли ми починаємо бачити серце. Воно вже починає бути видним на 21-му дні вагітності. Ми в світі перші запропонували пуповинну кров використовувати до цього ж самого хворого. Він признаний вже в всьому світі і дозволяє відразу на перших годинах життя допомагати спасати це життя. Півторарічний Максим невгамовно бігає коридорами кардіологічного центру. Схожу складну операцію йому зробили на 5-му дні життя. Народила Максима сама, в мене був не синенький, нормальний, і зразу в мене його забрали сюди в лікарню, а я залишилася в роддомі. Дякую всім цим врачам, що в мене ось благодаря їм в мене є ця дитинка. Відтоді двічі на рік вони проходять обстеження. Перевіряти серце регулярно потрібно до 18 років. Сьогодні на УЗД знову добрі новини. Усе в нормі. Свою донечку сім'я Потапенків хоче назвати Євою. Її операція напередодні тривала близько 6 годин. Зараз стан дитини задовільний. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. І на цьому випуск завершено. Ми продовжуємо стежити, як змінюється світ. Про найактуальніші зміни протягом дня розкажемо о 17:40. Далі п'ятниця.